Всім привіт! Друзі, цього тижня світ відзначає свята однієї з найпопулярніших професій сьогодення – Міжнародний день фотографа. Хтось робить професійні фотоснімки, а хтось полюбляє просто фотографувати все в Інстаграм та оновлювати його кожні 2 хвилини. А що зазвичай полюбляють фотографувати полтавці? Ходімо, запитаємо. Ходімо. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Отже, перше питання. Професійна студійна фотосесія чи живі фото з реального життя? Що до вподоби вам більше? Живі з реального життя. Живі фото. А фото з реального життя. Ну, звичайно, живі фото, тому що більше емоцій, все по-чесному. Тому що, я думаю, вони більш правдиві і там нема, ну, якось там людина без макіяжа. Там і вона якось показує себе справжньою, натуральною. Якщо я хочу зробити свій акаунт дуже класний, то я виберу студійні фотографії. Але якщо мені хочеться краще передати своє життя, то я, ну, звісно ж, виберу живі фотографії. Тому що вони відтворюють, мабуть, і ті емоції, ті події, які відбуваються. Найбільш вони в згадки, мабуть, інформаційно передаються, коли ти дивишся тоді фото. Ну, тому що їх роблять свої люди, друзі, наприклад, родичі. А там фотограф, ти вже себе якось ніяково відчуваєш. Ну, ніколи не була моделлю фотозйомок. Але я думаю, що молодь це в захваті від цього, тому що це теж, мабуть, щось таке професійне, мабуть, потрібно вміти і позувати, і представити оті, мабуть, емоції в позах і так далі. Тому що там емоції, які людина спонтанно проявляє. Якісь події в її житті, гарні чи не дуже, якісь мрії. А коли фото постановочне, ну, дещо тоді настрой на якісь певні емоції. Тому я вважаю, що фото з життя відображають реальне життя. Наступне питання. Що є найчастішим приводом фотокорекції ваших фото? Це зробити акаунт і фотографії більш живими, ну, якимись яскравими, щоб люди не зацікавились моїм фотографом. Я вважаю, що те, що в людині відображено, воно залишиться з нею назавжди. А якщо щось змінено, то потім, дивлячись на себе через деякі роки, людина може вважати, що це було, ну, щось таке нереальне. І близькі знайомі цієї людини знають її такою, якою вона є. Кожна жінка хоче підкреслити свої такі плюси, я б сказала. Негативу в мене проти цього немає. Я вважаю, що людина може прикрашати себе, як і заманеться. Можливо, хочеться людині, щоб вона виглядала в очах інших якось, ну, більш привабливо. Відфільтровую в тому сенсі, якщо декілька повторюється, вибирає саме найкраще. Гей, ну що, сфоткала? Гей! Та сфоткала, ну тільки Давид, щось треба, не знаю, позу може змінити. Позу змінити? А отак, диви, отак, ууу, фоткай, ууу. Ні, Давид, щось от не те. Не те? Ні. Ну тоді давай я віцепсом пограю, диви, фоткай. Давай. Давид, знаєш, ну от як би ти не став, все одно на фото як Рагуль виглядаєш.